Це один із спальних районів нашого міста. Багатоповерхівки вишукувались у ряд. Вулиця Князя Романа, будинки 6, 8, 12А. Льонокомбінатівська – 7, 9, 11. Гагаріна – 69, 73. В усіх мешканців цих багатоповерхівок спільна проблема. Оселі цих людей об'єднує дорога, яка облаштована як технічний проїзд, розповідають місцеві мешканці. До того ж, немає ані освітлення в темний час доби, ані тротуарів. А рух автотранспорту доволі жвавий. Як вирішити їх проблеми, люди знають. Знак поставити, проїзд запрещен, кирпич, тобто сквозной проїзд запрещен. А як під'їзні шляхи, хай вони будуть, бо вони нормальні ці шляхи. От, людина їде, як машини, люди мають заїжджати в двір, це по-перше. А по-друге, положити хоч одного поліцейського, щоб люди не тормозили, які, щоб вони вважали, що йдуть діти. У світлий час доби все ніби більш-менш, а от ввечері виникають проблеми. В мікрорайоні щонайменше дві школи та дошкільні навчальні заклади, розповідають люди. Дитину треба в 6 годин вечора забрати. Тут повністю темнота. Так, як сказали от ви, що темно кущі, тут що хоч може бути. По-перше, тут, як то кажуть, хто що хоче, той тут і робить. Тут ніде ніхто нічого не контролює, бо постійно кругом темнота в нас. Тут не одна школа, тут і гармонія, і дитячі садочки, і все. Ну, тут повинно якось щось відповідати цьому всьому. Та не лише дітей лякає суцільна темрява, моторошно і дорослим. Як йдеш вночі, ввечері, вже 5 годин темно, не можеш пройти. Та значить так, як йдеш на обочину, то йдеш по болоту, тому що тротуару немає. Як йдеш по дорозі, то думаєш, що в чорному я кажу, то думаєш, що тебе зараз прийде, буде їхати машина, то вона на тебе просто наїде. То я беру свій мобільний телефон, засвічую фонарики і роблю так, щоб мене було видно і ззаду, і спереду, тому що це неможливо. А це аматорська зйомка на цьому шляху ввечері, яка прекрасно демонструє суцільну темряву біля будинків. Ось я звернула з провулку Князя Романа, з основної вулиці, звернула в наш провуличок. Зараз тут збоку знаходиться Князя Романа 12А, і далі я йду цією вулицею. На цій ділянці є малесеньке освітлення від ліхтаря у скверику. Представник громадського контролю та, власне, мешканка цього мікрорайону Ірина Парай розповідає, впродовж 2 років зверталася до чиновників різних рівнів з проханням встановити мережу зовнішнього освітлення. Однак завжди отримувала відмови, обґрунтовані нестачею коштів. Втомилася отримувати відписки, що в бюджеті міста немає коштів. Але в нас тепер з'явилася надія, тому що під час останніх промов наш міський голова сказав, що в нас в Рівному є гроші. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих чиновників допомогти нам вирішити цю проблему. Я вас дуже прошу, пошкодуйте наших дітей, які йдуть ввечері додому, тому що не всі батьки можуть забрати дитину із зупинки, і більшість змушені повертатися самі. І тут дуже страшно. Тож місцеві мешканці спільно із представниками громадської організації «Рівненський громадський контроль» знову звертатимуться до міської влади з проханням встановити мережу зовнішнього освітлення. На мешканців 2 багатоповерхівок на вулиці Євгена Коновальця чатує небезпека посеред двору. Тут, на прибудинковій території, знаходиться каналізаційний колодязь. На перший погляд, він міцно закритий люком, хоча насправді цей люк не захистить ані людей, ані транспорт. Про випадки травмування розповідає рівнянин Валерій, який працює неподалік. Він досить небезпечний. Чому? Тому що машини, коли під'їжджають до дитячих лікарів, до кабінету, то були випадки, коли люк піднімався і колесо там оставалося. От, одна, я бачив, людина чуть не провалилась туди, коли виходила звідти, і ставили його на місце, так як має бути, і це абсолютно нічого не допомагає. За останній місяць, розповідає чоловік, 3 колеса автомобілів застрягали у цьому каналізаційному колодязі, незважаючи на те, що тут є люк. Обійшлось без технічних несправностей. І те, що люк вже давно потрібно замінити, видно неозброєним оком. Я так думаю, що цей вже люк давним-давно вийшов з ладу. І самі його технічний стан, просто його треба взяти і замінити на інше. І, напевно, не тільки його саму кришку, а й саму основу. Бо сама основа і сам люк, це вже їх, напевно, не роблять.
Ймовірність потрапляння у каналізаційний колодязь через несправний люк збільшується ще через те, що окрім двох багатоповерхівок поруч знаходиться ще й продуктовий магазин та кабінет дитячого лікаря. Тож рівняни, сподіваючись на заміну люка, звернулись і до громадського контролю. Рівненський громадський контроль буде звертатися до міської влади, щоб посунути цей недоляк, і найближчим часом люди відчули себе дійсно безпечними в цьому місці. Вся територія, яка між будинками, фактично вона за неї відповідає міська влада, і вона має прийняти рішення, кому скерувати вирішення цього питання, щоб на кінець залишити в спокої дійсно наших людей, щоб вони не переживали, щоб вільно могли пересуватися даної території. Відкриті каналізаційні колодязі у Рівному не нова проблема. Про них вже неодноразово ми розповідали. Сподіваємось, що і цього разу проблему вдасться вирішити та люк замінять на новий і безпечний.